Це територія на вулиці Миколинецькій, 46А в Тернополі. Вона межує зі стадіоном, який належить спортивному комплексу «Ватра». А це кадри відеозйомки, які нам надав представник громадського об'єднання «Скеля» Андрій Об'єщик. Куди ти пісок їде? На завод. Куди? Диска. А що з нього роблять? Я не знаю, що з нього роблять. На диска? Лозовецька один, вроді. Був виявлений факт незаконного видобутку піску на землях комунальної власності міста Тернополі. Видобування здійснюють люди, нам невідомі. Люди хамили досить, пояснити, чому вони це роблять, куди їде пісок, пояснити не змогли. Якщо ці землі в них в користуванні, то ними можна користуватися до 2 метрів шару. Тобто, згідно постанови Кабміну про користування надрами, після 2 метрів має бути спецдозвіл на добування корисних копалин. Дані люди опустилися на глибину більше 12 метрів. Вони мотивують тим, що це будівельний майданчик. На запитання, якщо це будівельний майданчик, чому відсутній загороджений паркан будівельного майданчика, чому відсутні інформаційні знаки про характер будівництва, тип будівництва, що ми могли зрозуміти, що це будова, також пояснити не змогли. Андрій Об'єщик каже, щоб задокументувати факт видобутку піску, на місце події викликали поліцейських. Представник фірми-забудовника Богдан Якубовський розповідає, пісок викопують, бо готують земельну ділянку під будівництво. Це буде підземний паркінг, де ми готуємо площу для того самого підземного паркінгу. В подальшому буде підземний паркінг. На ньому, як би кажуть, на рівні оцих футбольних полів вже існуючий, ми маємо відповідні документи, що будемо робити футбольне поле зі штучним покриттям. Стандартних розмірів це воно площі займає багато, це є 105 на 68. Крім того, ще буде 4 тенісних корта. От. Нам потрібна відповідна територія. Піску тут ніхто не видобуває і він звідси нікуди не вивозиться. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.